У Львові триває місяць авторських читань. Уже вп'яте один з найбільших транскордонних фестивалів Центрально-Східної Європи привіз до нашого міста літераторів з Чехії, Словаччини, Польщі, України та Румунії. Сьогодні ж у театрі імені Лесі Українки на вас чекатимуть лекції чеського письменника Павла Колмачика та Сімони Попеску, авторки з Румунії. Початок читань 18:30.